Доброго дня всім. Вітаю на нашому вебінарі щодо гарантій по обладнанню Huawei, а саме по сонячним станціям. Прошу вас, якщо є можливість, написати в чат або відмітити реакцію, як чуєте, чи добре зі зв'язком, зі звуком, з відео. І ми декілька хвилинок почекаємо, щоб інші люди могли приєднатися до нас. Так, добре, бачу, вже є перші повідомлення. Чутно добре, звук також в порядку. І відео. Добре. Тоді я пропоную починати. Про що буде цей вебінар? Це коротке відео, і в цьому вебінарі ми детально не будемо розглядати всі параграфи, абзаци гарантійних умов, а звернемо увагу на те, що відбувається вже безпосередньо зі сторони технічної підтримки. Детальні гарантійні умови. Якщо ви компанія, що встановлює обладнання, ви можете отримати офіційного дистриб'ютора. Якщо ви кінцевий клієнт, будь ласка, запросіть їх у вашого інсталятора. А звернемо ми увагу на такі моменти. По-перше, які гарантійні періоди для різного обладнання Huawei, що стосується сонячних станцій. Як можна перевірити якраз період гарантії на вже придбане обладнання. Також ми розглянемо, на що буде впливати регіон, котрий вказаний в сертифікаті по гарантії, як можна звернутися до технічної підтримки Photomate, і також, що краще підготувати, яку інформацію надати в випадку, коли ви звертаєтесь до технічної підтримки, щоб пришвидшити розгляд вашого запиту. Отже, перейдемо до наступного слайду, і в нас по гарантійних термінах. Гарантійні періоди. На комерційні інвертори стандартна гарантія – це 5 років, тобто 60 місяців. На інвертори, що можна віднести до домашніх і невеличких комерційних станцій, тобто це від 3 до 10 кВт серії М0, 2,6 кВт серії L0, L1 і 12-25 кВт серії М0, М2, М5, в нас стандартний термін гарантії у Huawei буде складати 120 місяців або 10 років. На що варто звернути увагу? З інверторами 3.10 М0, М1 в комплекті йдуть пристрої комунікації S-донгли. На них буде розповсюджуватись такий же термін гарантії, як і на інвертор, з котрим вони йдуть. Але якщо ми розглядаємо пристрій комунікації, що купуються окремо, тобто смарт-логери, або, наприклад, окремо купується смарт-донгл, то на такі пристрій гарантія буде діяти 24 місяці або 2 роки. На систему збереження від Huawei стандартна гарантія – це 10 років. На бекап-бокси або АВРи період 24 місяці, тобто 2 роки. На оптимізатори потужності стандартний термін – це 25 років. І так само у нас є окремо ще лічильники. Стандартний термін – це 24 місяці або 2 роки. Тобто по всіх цих пристроях ви зможете знайти на етикетці серійний номер, котрий зазвичай позначається як SN літрами. І по цьому серійному номеру ви зможете перевірити гарантію, тобто термін її дії. Отже, як це зробити? Переходимо. В нас є, буде відправлена презентація, є коротка інструкція, як перевірити її на сайті Huawei. Але ми з вами зараз зробимо це онлайн. Секундочку. Так. У вас повинен вже відображатись сайт Huawei щодо перевірки гарантії. Отже, з чого він буде складатись? Вікно, де ви можете вказувати до 20 серійних номерів.
Їх можна розділяти або Enter, або через крапку з комою. Далі ми обов'язково після того, як ввели серійний номер, він може складатись до 20 символів, вводимо капчу. І натискаємо кнопку «Пошук». Я вже користувався, тому може бути, що неправильно ввели капчу. Після того, як ми ввели капчу, в нас підвантажується інформація по нашому пристрою. Серійний номер, що ми вводили, модель, короткий опис і період дії гарантії. На що потрібно звернути увагу? Вказані періоди – це стандартні, але зазвичай є ще до 6 місяців на поставку обладнання з Китаю до кінцевого користувача. В цьому ланцюгу поставки будуть приймати участь ВАП-партнери, офіційні дистриб'ютори в країнах, потім компанії-інсталятори, безпосередньо після цього тільки продукт буде потрапляти до кінцевого користувача. І бувають ситуації, коли ви перевіряєте гарантію, і вона ще у вас поточна дата, наприклад, у нас сьогодні 10 травня, а тут вказано, що гарантія починається через 2 місяці. І це нормальна ситуація, тобто обладнання вам прийшло раніше, ніж закінчився термін на його доставку і встановлення. В деяких випадках може навпаки бути, що термін гарантії вже почався, а, наприклад, ви встановили інвертор вчора, а термін почався 10 днів тому. Це означає, що інвертор до вас довго йшов або його встановлювали довгий термін, не вводили в експлуатацію. Далі, ми можемо сформувати гарантійний сертифікат. Натискаємо кнопку і очікуємо, поки в нас сформується PDF-документ. Якщо ви ввели декілька серійних номерів, ви можете сформувати такий же сертифікат, але одразу одним файлом для всіх введених серійних номерів. Або експортувати дані, якщо вам потрібно, в Excel-форматі. З вашого дозволу я зараз поміняю вже на сформований сертифікат і покажу, як він виглядає. В принципі, у нас буде та сама інформація, що вказана і на сайті, але додатково ми бачимо вже так званий регіон. Конкретно для цього пристрою це регіон країни Європейського Союзу. І тепер потрібно трошки детальніше розповісти про регіони і що вони будуть, які є умови підтримки і які є умови по цим регіонам. Отже, на що буде впливати регіон гарантії? На можливість отримання первинної технічної підтримки від офіційного дистриб'ютора, від технічної підтримки Photomate і навіть від технічної підтримки Huawei. Будуть залежати умови заміни при підтвердженні гарантійного випадку. Тобто умови для всіх однакові, але є умови по регіону. І про це трошки детальніше далі. І також у нас будуть випливати для деяких регіонів особливості по роботі з застосунком, коли ви підключаєтесь безпосередньо до інвертора, і навіть з веб-інтерфейсом, коли ви підключаєте певний інвертор з певним регіоном гарантії до смарт-логера і намагаєтесь його налаштувати. Далі, трошки детальніше, ось які ж це бувають регіони. Перший – це регіон, те, що йде для більшості пристроїв в Україні, це регіон Україна. Тобто у нас тут буде вказано регіон гарантії Україна. Це інвертор, що був офіційно придбаний через офіційних дистриб'юторів в Україні. В разі підтвердження гарантійного випадку він буде замінений на території України з офіційного складу Huawei Україна. І також дефектний інвертор буде повертатись на офіційний склад Huawei Україна. Якщо у вас інвертор з українською гарантією, ви можете отримати техпідтримку офіційного дистриб'ютора, офіційних дистриб'юторів в Україні, у технічної підтримки Photomate і звернутися, якщо вам необхідно, безпосередньо до технічної підтримки Huawei. Другий варіант – це, як в нашому випадку, коли ми перевіряли, це країни ЄС, регіон гарантії. Тут може бути декілька випадків, як цей інвертор потрапив до України.
До певного періоду в Україні не було окремого як регіону для України і не було офіційного складу з запасними частинами в Україні. Тому інвертори могли постачатись в Photomate з європейською гарантією. Але наразі в нас вже є окремий регіон, і інколи трапляються випадки, коли до України потрапляють інвертори з європейською гарантією. Що ж буде, яка ж буде особливість? Якщо це придбано через офіційних дистриб'юторів в Україні або через Photomate, ми будемо надавати технічну підтримку. Якщо буде гарантійний випадок, то ви погоджуєте з Photomate або з офіційним дистриб'ютором, що завез такий інвертор, а процедуру заміни. І вона буде з умовою, що цей інвертор неможливо офіційно отримати новий інвертор в Україні і так само повернути дефектний в Україні. Дефектний інвертор потрібно буде вивезти на територію країн Європи і так само там отримати новий інвертор. Тобто це буде необхідно зробити. По-іншому, наразі гарантійні умови не працюють. І, наприклад, якщо це був куплений десь в Італії, в Іспанії, цей інвертор не через Photomate або не через офіційних дистриб'юторів в Україні, то, на жаль, ми залишаємо право не надавати технічну підтримку. І в такому разі вам потрібно буде звернутися або до постачальника, що вам привез інвертор з Італії, Іспанії, наприклад, або безпосередньо до технічної підтримки Huawei. І останній випадок, найгірший, він трапляється дуже рідко, але в нас були подібні запити, це коли гарантія вказана для Китаю. В такому випадку, з чим ви можете одразу зіштовхнутись, цей інвертор буде автоматично переводити мову інтерфейсу у застосунку, мову інтерфейсу на смарт-логері на китайську. Якщо ж додатково у вас будуть обмеження по вибору кодів мережі, тому що ці інвертори, вони призначені суто для використання в Китаї. І навіть якщо ви з цим змиритесь, і для вас це буде прийнятно для експлуатації цього пристрою, китайська мова, обмеження по грідкодах, якщо з цим інвертором щось станеться, єдине, хто вам зможе надати технічну підтримку в Україні, це ваш постачальник, в кого ви придбали такий інвертор. Тому що ні технічна підтримка Photomate, ні Huawei європейська, навіть для китайська технічна підтримка, не зможе і не буде вам надавати аналіз, наприклад, журналів по інвертору або аналіз помилок, давати якісь рекомендації. Вам потрібно буде або отримати підтримку від постачальника, що продав вам цей інвертор, або вивезти цей інвертор на територію Китаю. І тоді ви зможете вже з ним якось поводитись. Тому я прошу бути вас уважними, і при необхідності, при бажанні, ви завжди можете перевірити, у нас буде посилання, ми його залишимо на офіційний сайт. Якщо на офіційному сайті, коли ви перевіряєте гарантію, стається помилка і ви не зможете знайти ваш серійний номер, ви можете звернутись до нас, написавши на нашу пошту, або на один з офіційних сервісних ботів в Телеграмі або Вайбері, потрібно буде вказати серійний номер і додатково прикласти фотографію серійного номеру з цього пристрою. Бо інколи трапляються випадки, коли на сайті, наприклад, не оновили базу і, наприклад, невелика частина серійних номерів в базі на цьому офіційному сайті не числиться. Отже, після того, як, наприклад, у вас стався або ви вважаєте, що це гарантійний випадок, і ви хочете звернутись за технічною підтримкою, в будь-якому випадку краще підготуватись до цього. Якщо, давайте розглянемо на конкретному прикладі. Так, зараз, секундочку. По-перше, будь-які дії з інвертором, особливо по усуненню його несправностей, потрібно, щоб виконував кваліфікований персонал, кваліфікований електрик, що має знання, має доступ, має сертифікати. Я дуже прошу, якщо це безпосередньо кінцевий клієнт, не виконувати в нас, наприклад, по інвертору є коди помилок, які можуть значити
певний його стан або наявність певної проблеми. В інструкції по експлуатації до кожного інвертора будуть вказані ці коди помилок, будуть вказані назва, можливі причини і рішення. Так ось, по рішеннях це необхідно, щоб виконували кваліфікований персонал. Якщо ви кінцевий клієнт, будь ласка, звертайтесь до компанії інсталяторів, не потрібно одразу виконувати ці всі дії. Це може бути небезпечно для вашого життя. Отже, якщо це вже інсталятор на сайті виконав дії, вказані в інструкції, воно не вирішило проблему, тоді він безпосередньо переходить до збору цієї інформації і звернення до технічної підтримки по каналам, що були вказані раніше. Що бажано зробити? Підготувати короткий опис, виписати сигнали, що були, можливо, опис подій, що були перед цією проблемою. Виписати серійний номер продукту, завантажити лог-файли з інвертора. В презентації є короткі посилання, ми також їх продублюємо. Як це зробити через застосунок або смарт-логер, або якщо інвертор підключений до системи моніторингу, можна це зробити віддалено, завантажуючи його через Fusion Solar Web. Додаткову інформацію до журналів – це фотографії, як встановлено обладнання, фото серійного номеру, фото вимірів, якщо ви їх робили згідно інструкції. Додатково буде корисним, якщо ви зробите скріншоти застосунку про стан інвертора, про поточні і архівні сигнали, помилки. І якщо ця станція була додана або працює зараз з системою моніторингу від Huawei, це може бути NETECO або Fusion Solar, бажано поділитися цією станцією, якщо це Fusion Solar, згідно інструкції. А якщо це NETECO сервери від Photomate, вказати назву станції, назву цього приладу, пристрою, щоб ми могли так само більш детально подивитись архівні дані, історичні дані по роботі цього пристрою, що було перед цими помилками. Це набагато пришвидшує роботу по кожному запиту. Отже, наш це сьогодні дуже короткий вебінар. І окремо хочу наголосити, в нас є help-центр, тобто довідковий центр, де ви зможете завантажити останні. Він доступен по QR-коду. Я також, з вашого дозволу, невеличку презентацію. На цьому сайті ви зможете подивитись короткі інструкції. Частина з них доступна на українській мові, вже перекладена. Наприклад, як завантажити застосунок, як подивитись помилки, як оновити смарт-логер, інвертор, віддалено або через застосунок, як короткі інструкції по Fusion Solar порталу. Більша частина доступна на англійській мові, тому що це оригінал цих інструкцій. Ви можете також їм користуватись. Окремо хочу вказати, що актуальні інструкції, вони підтримуються в першу чергу на англійській мові. Ви можете також завантажити з нашого хелп-центру для інверторів, смарт-логерів, оптимізаторів, систем збереження. І також при необхідності ви можете завантажити файли прошивок на обладнання. Ми також їх на цьому хелп-центрі тримаємо в актуальній версії. Додатково це вебінари, відеоінструкції по встановленню, по монтажу, невеличкі тренінги. Ну і записи тренінгів на українській мові, вони також дублюються в нашому хелп-центрі. І так само, якщо ви забули, ви можете переглянути контакти на українській мові, як з нами можна зв'язатися. Тому на цьому презентацію, в принципі, завершено. Якщо у вас є запитання, я буду радий на них відповісти. Ви можете написати їх в чат, або у нас є окрема кнопка «Це запитання». Це запитання буде висвічуватись в окремому віконці.
Добре, я бачу, що Ані є у нас. Хтось друкує запитання. Почекаємо тоді. Добре, мабуть, питань немає. Я радий тоді. Якщо вони з'являться, ви завжди можете написати нашу пошту. Можливо, ми тоді заплануємо або в наступному вебінарі, або якщо це буде коротке запитання, відповідо безпосередньо вам на пошту. Ще раз наші контакти. Тоді дякую за увагу. Всім бажаю гарного дня.